Микола не показує свого обличчя, бо після одужання збирається одразу повернутися на фронт. Чоловік з перших днів повномасштабного російського вторгнення став на захист Києва. Хоча раніше військового досвіду не мав, працював заступником директора з технічних питань в одній зі столичних лікарень. Після успішного звільнення рідного міста від окупантів поїхав на південь. Попали з Запорізької області. Вроді би там не було активних таких бойових дій, але все ж таки вони були. Виганяючи з позиції русських, ми зайняли їхні позиції і попали під шалений обстріл. Під час ворожого обстрілу з 20 бійців 15 отримали поранення, кількох побратимів вбили, розповідає Микола. Сам же чоловік потрапив до лікарні із дуже ушкодженою правою рукою. У мене тільки сталася кістка ціла, а так все було перебите. Операції йшли по багато годин, там де зшивали сосуди. Там, де дуже-дуже там пластична хірургія, сосудиста. Права рука Миколи ще у бинтах, але усі функції кінцівки збережено. І це, схоже, на диво, зізнається чоловік. Не сподівався, що зможе сміливо стояти на обох ногах і військовий Богдан. Він отримав тяжке міновибухове поранення у Рубіжному. Ворожа міна прилетіла йому прямо під ноги. Кілька тижнів пораненого возили від лікарні до лікарні. Достали осколки в Лисичанські, в Бахмуті, як з госпіталя в госпіталь переночував. Потім в Павлограді я пробив 3 тижні. Мені рану залічували. А сюди попав, здесь вже в лікарні мені пересадили кожу і лоскут на сухожилля, тому що повреждено сухожилля міною, осколками і міною. Дніпровські лікарі виходжують бійців із найтяжчими пораненнями, допомагають зберегти руки і ноги, навіть у випадках, коли загрожувала ампутація. Медики проводять складні мікрохірургічні операції, деякі тривають до 9 годин. Ми закриваємо ті поранення, де втрачений шкірний покрив, м'язовий покрив. Тобто раніше ці кінцівки вони йшли під ампутацію. Наразі ми зберігаємо кінцівки хлопцям. Наша мета – зробити так, щоб ця кінцівка функціонувала повноцінно. Тобто була не лише біологічна протеза, а була повноцінною кінцівкою. Медики розуміють, наскільки важливо для бійців зберегти повне функціонування, адже кожен, потрапляючи на лікарняне ліжко, вже рветься назад до побратимів звільняти рідні землі від окупантів. З вірою в перемогу, Олена Медалюк, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро, марафон, єдині новини.